Доброго ранку. Ми повертаємося до нашої студії і будемо говорити про дуже важливу тему. Зараз літо, дітлахи у нас пішли на канікули, їм весело, класно, усім, окрім абітурієнтів, тому що в них зараз така гаряча пора, треба кудись вступати, склали ЗНО, це вже добре. А от тепер треба визначитися з професією, яку вони хочуть здобути, і вирішити свою долю на майбутні 5 років. Тож сьогодні нам в цьому допоможе заступник декана факультету товарознавства, торгівлі і маркетингу Полтавського університету економіки і торгівлі Стефанюк Ольга Дмитрівна. Доброго ранку. Доброго ранку. Зараз будемо розбиратися разом з вами. В принципі, допоможете не тільки майбутнім студентам, а ще й їх батькам. Отже, чому саме поет і чому ваш факультет ви пропонуєте абітурієнтам? Чому саме поет? Не обов'язково наш факультет. Факультет – це, звичайно, гарно, але весь поет. Поет, тому що поет – це самий креативний університет, який є в Полтаві і Полтавському регіоні. Університет, який дає майбутнім студентам, нинішнім абітурієнтам можливість розвитку. Розвитку своєї професії, розвитку, у нас дуже великий, багата матеріальна база, розвитку. Є студія звукозапису своя, відділ маркетингу, працюють гуртки додаткові. Тобто розвиток як в галузі своєї професії, в галузі своєї спеціальності, так і розвиток як особистості, як лідера, майбутнього лідера нашої нації. Так, добре. Дуже багато є професій, спеціальностей. Які саме спеціальності або ж професії можна опанувати у вашому університеті? Поет має багато дуже спеціальностей, має багато дуже освітніх програм. Це є і спеціальність економічного профіля для тих, хто хоче бути майбутнім економістом, бухгалтером, маркетологом, кібернетиком, є управлінцем персоналу, є спеціальності, які є на товарознавчому факультеті, це експертиза в митній справі, це майбутні логісти, це майбутні біотехнології, товарознавці. Є спеціальності факультету харчових технологій, там, де в нас вчаться на інженерів харчових технологій, там є туристи, майбутні спеціалісти, там є кухарі-кулінари, готельно-ресторанна справа. Це є всі спеціальності в нашому університеті. А от я б хотіла сьогодні звернути увагу саме на спеціальність публічне управління та адміністрування. Спеціальність, яка є новою освітньою програмою, новою спеціальністю з майбутнім подальшим визначенням вже в магістратурі. Є у нас магістратура по цій спеціальності. Тобто абітурієнт, майбутній наш студент, який поступить, має можливість закінчити і ступінь бакалавра, і отримати ступінь магістра. За цією спеціальністю ми плануємо готувати спеціалістів в сфері публічного управління та адміністрування. Спеціалістів в своїй галузі, в галузі муніципального управління, державного управління, регіонального управління, тих, хто в майбутньому стане на керівній, може претендувати посади. Це для держслужбовців, я так розумію. Це не тільки держслужбовці, це спеціалісти, які можуть працювати в міністерстві, в міськраді, в облраді. А в якихось організаціях можна з цим ступенем керувати? В організаціях можна працювати, так, звичайно. Це спеціаліст управлінець. Тобто майбутній управлінець, він може працювати, можна працювати і на підприємствах, і так само в органах державної влади, муніципальної влади. Зараз у нас дуже розвинуте формування об'єднаних територіальних громад, там, де збираються громади. І саме спеціалісти публічного управління можуть претендувати, працювати в даних територіальних органах. Дисципліни, які у нас будуть пропонуватися і пропонуються для студентів, це є певні дисципліни, які допоможуть їм розібратися в публічному управлінні. У нас є мистецтво ораторського виступу. Тобто у нас готують тих спеціалістів, які будуть не боятися аудиторії, будуть іти і приймати ефективні, креативні рішення, які допоможуть розвитку нашої країни. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, є молодший спеціаліст, бакалавр, магістр. Скільки років навчання і які ступені можна здобути?
Так, на спеціальність можна до нас поступити після школи, і це є 4 роки навчання після 11 класів для того, щоб отримати диплом бакалавра. Для того, щоб поступити після школи, до нас потрібно здати 3 сертифікати ЗНО. Українська мова – це є обов'язкове ЗНО, далі у нас йде історія України, і далі у нас йде іноземна мова або географія на вибір абітурієнта. Тобто це 3 сертифікати ЗНО, які потрібні на дану спеціальність. Далі після цього у нас можна поступити на спеціальність ще після, маючи диплом молодшого спеціаліста, після технікумів, коледжів. Студенти, абітурієнти, майбутні студенти поступають до нас на перший курс, але 3 роки навчання. Скорочена тобто скорочений програма. Термін навчання. Так. І після закінчення бакалаврату у нас є магістратура, там, де студенти можуть обирати, вже можуть обирати напрями, як місцеве Я вам скажу більше, вже не студенти, вже майже готові спеціалісти. Спеціалісти-бакалаври, а бакалавр у нас вже вища освіта, тому так. А процедура вступу, от я, наприклад, на прикладі будь-якого студента закінчив бакалаврат і вирішив не зупинятися, а вступити на магістратуру. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, зараз є перелік спеціальностей, для яких потрібно здати ЗНО з іноземної мови. А ці ЗНО якось відрізняються від тих ЗНО, що здають діти в школі? Це зовсім інший, да, вже? Це трошки інший рівень іноземної мови. Він в годину в цьому році наші студенти здавали іноземну мову. І тоді внутрішній екзамен за спеціальністю, за яку плануєте в майбутньому опановувати, поступати які. І таким чином вже можна поступати. Є спеціальності в цьому році, ті, які можна поступати без ЗНО з іноземної мови. І в нас в університеті є такі спеціальності, це технології харчування і це педагогіка вищої школи. Тобто можна поступати без сертифікату ЗНО, а тільки по внутрішнім іспитам. Тобто зараз така, на даний момент така процедура. Але ми плануємо і бажаємо на всім майбутнім абітурієнтам, майбутнім нашим студентам, ті, які закінчують школу, обирати саме університет економіки і торгівлі. Чому? Тому що в нашому університеті у нас настільки креативний ректор, що він дає розвиток саме молоді, молодим спеціалістам. У нас є студентська рада, яка приймає участь в ректораті, там, де приймаються і затверджуються рішення. У нас є свої колективи, танцювальні колективи, у нас є хор свій. Помимо цього, тої ж творчості, які можна. У нас є студради факультетів на кожному факультеті. Тобто можна проявити себе як майбутньому лідеру, можна проявити себе як цікаво провести, де провести дозвілля. Помимо того навчання, яке є, помимо тих пар, молоді роки мають запам'ятатися якимсь креативом, веселими, цікавими, пройденими в житті роками. Скажімо так, позакласна робота, якщо до школи. Позакласна робота, якщо до школи, то це можна сказати, мабуть, поза, якщо до, знаєте, провести аналогію з вищим навчальним закладом, це позааудиторна робота, можна так сказати. Така велика позааудиторна робота проводиться у нас в університеті. А ще майбутнім нашим студентам і нинішнім абітурієнтам вже після закінчення першого року навчання є можливість проходити іноземне стажування. О, оце наступне питання. Ось дивіться. Як казав колись Суворов, що важко в навчанні, легко в бою. От якраз таки відзвичилися, куди в бій? Де ж люди зможуть закріпити свої навички на практиці? Куди в бій? Ага, практика. Якщо у нас абітурієнт і майбутній студент поступає на спеціальність публічне управління та адміністрування, практика – це в органах державної влади. Так як в університеті є підписані контракти дуже з багатьма, як підприємствами, так і з публічною сферою, то ми закріплюємо на практику студентів саме в органи державної влади, які допоможуть їм розвиватися в своїй професії. Помимо цього, університет має практико-орієнтовне навчання, тобто виділяється досить багато часу саме для практичного навчання. Помимо цього, що можна проходити практику, і це є потрібно проходити практику для того, щоб стати спеціалістом в своїй галузі, в органах місцевого самоврядування, ще у нас наші студенти якраз в бій відправляються за кордон. О, закордонне стажування. Закордонне, де, як і хто?
тренування. Я буквально тиждень назад приїхала з Болгарії, була куратором наших студентів там. Студенти проходять стажування в залежності від своєї спеціальності. Тобто, хто куди попадає. Університет надає можливість проходити стажування в Болгарії. Це є буквально туристичний комплекс Албена, там, де більше 30 готелів, 30 закладів харчування, багато. Туристичний комплекс, відпочинок. Тобто, приїжджає туди студент, йому дають такий кошик, да? Він оп, його на руку і погнав по пляжу. Шаурма чи пахлава відома. Інша практика. Це така кримська асоціація, мабуть. Там по пляжу ніхто не ходить. Добре, як відбувається в Болгарії стажування? От людей, це, я так розумію, ресторанно-готельна справа, так? Туди їдуть студенти не тільки ресторанно-готельної справи, туди їдуть студенти багатьох спеціальностей. Тобто там можна проходити і помічником кухаря, і офіціантом. Як мінімум голодний не залишишся. Голодний ніхто, там студенти наші не залишаються, а ще й кажуть, ми приїхали відпочити. 3 місяці відпочинку, 8 робочих годин на день, а все решта відпочинок. Але і студентів стажують, там пояснюють, яким чином в Болгарії це все проходить. Помимо Болгарії ще є Туреччина. Помимо Туреччини наших студентів, ще наші студенти проходять стажування в Китаї. Угу. Тобто дуже багато університет підписав угод, де можна проходити стажування. От мені про Китай цікаво. Я знаю, що китайці принципово не вчать англійської мови. Вони розуміють тільки китайську. Як туди приїжджають наші студенти, які багато з наших студентів дуже гарно знають англійську мову? Як вони там спілкуються з місцевими? Приїжджають наші студенти з куратором, і кожні вихідні у них іде навчання китайської мови. А ще помимо цього, у нас є курси китайської мови, тому що університет запросив викладачів з Китаю, і саме носії мови майбутнім бажаючим поїхати на стажування або вивчити китайську мову, бо вона зараз дуже актуальна на даний момент. Саме для тих бажаючих університет надає курси вивчення китайської мови. Ну, слава Богу. Тобто вже мовний бар'єр. Навичками можна поїхати, було б бажання. Я зрозумів. Мовний бар'єр, в принципі, подолали. Подолали, так. І ще ж в університеті є курси іноземної англійської мови, бо дуже багато студентів іноземців вчаться, тобто є можливість практикувати своє знання іноземної мови саме з носіями іноземної мови. Угу. Таким чином у нас це все проходить. Проходить у нас в університеті для майбутніх наших студентів, які будуть бажати, є поселення в гуртожиток для іногородніх студентів. Угу. Це є обов'язково гуртожитки на базі університету, недалеко містечко знаходиться. Тобто навіть коли ти ще не вступив, а в процесі вступу ти можеш оселитися в гуртожитку, да? А процесу вступу зараз немає, привіз сертифікати і все. Це раніше ми здавали іспити, а зараз привіз сертифікати і довольний отримуєш і поступаєш в університет. Так. Вже як ти став студентом, то вже можна поселятися в наш гуртожиток. Я знаю, що у вас є підготовчий факультет для майбутніх абітурієнтів, які хочуть вступити до ПОЕТ. Розкажіть, будь ласка, про нього трішечки. Підготовчий факультет, це, я думаю, ви маєте на увазі літня школа ПОЕТ. У нас мала академія ПОЕТ є така. Там десь цього року започаткували розвиток майбутніх наших студентів, майбутніх абітурієнтів від 6 років до 17 років. Отак. Клас. На базі нашого університету працює школа юного хіміка. Моє особисте дитя, мій син ходив дуже в захваті. Тепер ми тільки і знаємо, як бігати набори хіміка купувати для того, щоб зацікавити дитину. Коротше, тепер дома на кухні все стоїть десь зверху, щоб дитина не дістала. Сода і уксус у нас прибрані взагалі з кухні. Програмуванню вчать дітей, фінансова грамотність у нас є для майбутніх абітурієнтів, а так само для студентів, вже які є студентами нашого університету. У нас в цьому році ми відкрили стартап-клуб ЄП, там, де вчимо студентів писати певні заявки, розвивати стартапи, писати, куди можна подавати для того, щоб отримати кошти на розвиток своєї власної ідеї. При університеті працюємо
молодіжний бізнес-центр, там, де є можливість так само з економічної точки зору розвиватися. Тобто дає можливість різно такого стороннього розвитку всім майбутнім нашим студентам. Ну, в принципі, в мене більше немає чого спитати, тому що дуже гарно розкрили все. Тож всі, хто бажають отримати гарну професію, ми вас просимо в поет. Конкретно ми сьогодні говорили більше все ж таки про факультет товарознавства, торгівлі і маркетингу, але насправді там спеціальності безліч, і кожен для себе знайде щось цікаве і щось, що для нього, для душі. А також можна, як ми бачимо, і творчо розвиватися, співати, танцювати, грати в КВК, зараз це вже Ліга сміху. Тобто варіантів безліч, молоді роки у вас не пройдуть просто так мимо, все буде дуже круто. Ну що ж, Ольга Дмитрівна, ми дякуємо вам за те, що ви прийшли сьогодні до нас, незважаючи на те, що субота, вихідний день, ви пожертвували деяким своїм часом, прийшли до нас, розповіли про ваш цікавий факультет та і про поет взагалі. І наостанок, якісь слова побажання вашим майбутнім студентам та телеглядачам телеканалу «Центральний», прошу. Ну, по-перше, гарних вихідних, так як вже ми в суботу починаємо нашу роботу. А по-друге, ми чекаємо майбутнього абітурієнта в лавах нашого університету економіки і торгівлі на спеціальності публічне управління і адміністрування, там, де ми будемо готувати висококваліфікованих спеціалістів в галузі публічного управління, адміністрування на регіональному, муніципальному, державному рівнях. Тому ми чекаємо тебе. Якщо ти не з нами, ми чекаємо тебе. Мені нагадує, це, знаєте, оцей плакат, а ти записався? Головна ідея – мрій про велике, і все буде добре.